Dortmund, то розробка керована прибувальними тестами. Це досить сучасний підхід, але з моєї практики асесментів, з моєї практики спілкування з розробниками з інших проєктів, а особливо на платформі там Java, .NET, розробники настільки заключені в свою ту мушлю, настільки от якось такий обмежений мають догляд, що про цей підхід не знають взагалі нічого. Тому хотілося б трошки просвітити, пояснити, чому він корисний і що він дає. От. Трошки про мене. Я, як там в фірмені казалося, розробник не старий, але бувалий. Маю бекграунд в кількох технологічних стеках. Основний мій .NET технологічний стек. Починав колись з embedded і native, там C, C++, assembler. Маю трошки проєктів на Java і трошки на Ruby on Rails. Значить, про що я не буду говорити на цій презентації? Тут не буде няшних кодиків, і ця презентація не вчитиме вас і не покаже конкретні тулзи. Мені здається, що це трошечки є за межами, і то би мало бути більше тематикою конкретної технологічного стеку, там, скажімо, Java, чи .NET, чи Ruby. От. Тому я не розказуватиму про SpecCrowflow чи Storyteller, але тут в лінках я додам лінку. Буквально тиждень тому JetBrains, розробники TeamCity проспонсорували вебінар з головним розробником Storytellera. І ну, краще, ніж сам головний розробник, я, напевно, не зроблю презентацію. Моє завдання – вас переконати попробувати цей підхід, а то вже конкретний інструмент ви можете ознайомитися самі. Значить, про що я буду говорити? Трошки теорії, що таке Acceptance Test Driven Development, тобто розробка керована приймальним тестуванням. Навіщо воно може бути потрібне? Я також хочу показати класичний підхід до альтернативи цьому підходу, це є автоматизовані інтеграційні тести, і пояснити, чому я їх ненавиджу і побивав би. Ну і якісь елементи Acceptance Test Driven Development показати, як воно трошки виглядає. Я не буду показувати живі системи. От. І якісь типу, які елементи Acceptance Test Driven Development ми використовуємо у своїх проєктах. Як на вашу думку, яка найбільш поширена проблема для довготривалих проєктів? Бачу, аудиторія мовчить. Добре, я буду відповідати сам за вас. Ну, принаймні, тобто це є моє бачення. У мене було б кілька проєктів, які я приходив, які велися там. Був один проєкт, який старший за мене. Були проєкти, які там мінімум 10 років велися. Помінялося кучу людей. І перше питання для розробника. Як щось не вломити? Як залишити, щоб воно залишилося працювати? Тобто зберегти аплікацію функціональною. І з цим пов'язані питання. Чи ця програма працює правильно? Буває, що тестери навіть не можуть мені відповісти. Чи це правильна поведінка за межами того кусочка, який вони покривають, покрили тестами, і тою. Вони не можуть мені дуже часто сказати, а чи воно так має бути, чи воно не так має бути. Чи воно зламалося 5 років тому і просто ніхто на то не дивився. Друге питання, а як взагалі це працює? А як воно повинно працювати? Теж, тобто, от, виясняємо, ну, швидше за все неправильно працює. А як воно має правильно працювати, а хто його знає?
От, і що з цим робити? Альтернативою до такого, типу, я б розглядаю, це є підхід, ну, в принципі, відомий підхід, це є приймальне тестування, це є тести, які виконуються зазвичай тестерами, щоб перевірити, чи ми задовольнили вимоги клієнта, ну, типово, це вимоги, які користувачів, якісь вимоги від бізнесу, чи це вимоги, це чи ми слідуємо визначеним бізнес-процесам. Так? Тобто це в нас ми беремо там скільки 10 тестерів, пускаємо, типу, вони там пишуть якісь тести приймальні відносно того, що клієнт наговорив, от, і толпою біжать там виконувати ті тести. Чи працює такий підхід? Ну, на моєму проєкті, який розроблявся 3 роки останні, покриття одної конфігурації, однієї платформи, це є, якщо я не помиляюся, 2 тижні. Це ціла команда тих тестерів буде 2 тижні тільки одну платформу тестувати. А всього платформ, якщо не помиляюся, активних є 6. Відповідно, 2 умножити на 6, це є в нас 12 тижнів або 3 місяці. Коли ми, розробники, зупиняємо розробку, заморожуємо і маємо, типу, чекати, поки все перетестують, щоб зарелізитись. Ну, в теперішньому динамічному світі цей підхід є малоприйнятний. Є ще існують галузі, де там бізнес області, де це є прийнятне. В більшості це вже не так. І навіть тих, де є, з'являються конкуренти, які динамічніші, які швидше можуть релізитися, можуть більш гнучкі в адаптуванні до вимог ринку і витісняють оцих мастодонтів, які мусять. 3 місяці тільки по що перетестувати на всіх платформах. Відповідно, яка є альтернатива? Це є acceptance, тобто розробка керована приймальними тестами. Тобто, що це таке? Це є методологія, яка там, як нас Agile, типу, що це є комунікація між бізнес-клієнтами, розробниками і тестерами, а TDD, в принципі, це є. Розробка методологія тестування, яка фокусується на кращій взаємодії між всіма зацікавленими сторонами. Які моменти от цього acceptance test-driven development? Acceptance тести пишуться до початку розробки на стадії аналізу вимог. Тести зазвичай пишуться розробниками, бізнес-представниками, там, наприклад, продукт-оунерами і розробниками разом. Тобто в нас мала би зникнути та проблема, що тестер послухав продукт-оунера, собі щось уявив і написав в тест-кейсах одне, а розробник там через 2 тижні, коли він, типу, через тиждень, коли він це реалізував, показує це тестеру і виявляється, що він зовсім не те і не так реалізував, як очікував тестер. Тобто мала би бути більша взаємодія. Третій елемент. Розробник при реалізації керуються саме тестами. Це, в принципі, мало би спрощувати йому життя, тому що він чіткіше бачить, які йому кейси треба реалізувати, що треба реалізувати для того, щоб задовольнити тести. А тести, які впали, означають, що якісь вимоги не є виконані. Тести пишуться на мові бізнес-домену. Це ще одна проблема, тому що розробники приходять і тут розказують продуктовнеру про синглтон.
про там фабрики, про паттерни, і це для бізнес-клієнта звучить як бла-бла-бла, якісь пташина мова. Тобто переключаємося на бізнес-домен клієнта і говоримо його мовою. Відповідно, той словник, який ми формуємо, він є тою мовою, яка, ну, спільною мовою, якою ми говоримо. Вимоги, які не мають тестів, не можуть бути реалізовані коректно. Це не завжди досяжно, але, тобто, ви б мали, тобто, це прагнути. Тут ще треба враховувати, що це не є догма. І якщо якісь речі неможливо протестувати автоматично, ну прийдеться тестувати це вручну. Але все одно, думаю, що навіть для того, щоб вручну, можна написати от в цьому форматі, який пропагується цим підходом, можна написати тести. Якщо acceptance-тест створений після реалізації, це означає, що ми внесли нову вимогу. Відповідно, що ми мали би потенційно отримати з цим підходом? Потенційно ми би мали підтримати кращу комунікацію між зацікавленими сторонами, це між бізнесом, розробниками і тестерами, а щоб не було, що нас розробники і тестери гризуться, і разом вони кажуть, тобто на клієнта, а він нічого не розуміє. Він все дуже добре розуміє, просто ми дуже часто не здатні прокомунікувати те, що нам потрібно, і те, чого ми не розуміємо. Потенційно кращу якість ми би мали отримати. Тобто ми ще не є на 100% слідуємо цьому процесу, але з того моменту, коли ми почали імплементувати цей підхід, ми вже знайшли, ну, кілька таких складних дефектів, які тестування за 4 чи 5 релізів ручне не виявило. Дуже важливий момент це є виловити регресії ще до того, як вони там стануть занадто пізно, і це додає якісь додаткові ітеративні цикли по виправленню проблем. Якщо в нас є автоматизовані тести, вони би мали ловити регресії. Ну і відповідно краща продуктивність команди, тому що кращий фокус. Тестувальники залучені від початку проєкту, а не в кінці. І ми фокусуємося на бізнес-проблемі, а не тому, як її будуть розробники десь в низькорівних деталях реалізувати. Ну і ще один дуже великий плюс цього підходу. Це є самодокументованість тестів. Тобто, коли ми переписуємо тести, типу автоматично у нас є оновлюється документація, бо тести є документацією, і ми можемо зрозуміти, як система має працювати. Для проєктів, які тривають довго, роки, люди міняються, люди йдуть у відпустку, проєкти розширюються, зменшуються. Приходять нові люди, і їм значно легше війти в курс справ, зрозуміти, а що ж там і як працює. Якою альтернативою є ETDD і що зроблять досі? Так? Це є, пишуть автоматизаційні інтеграційні тести. Ну, для десктоп-проєктів там це типово всякі там ранорекси, що там ще є? Чесно кажучи, зараз тест Complete і їм же ж. Я такі тести ненавиджу. Я вам поясню чому. От коли ви бачите отакий от тест, чи можете ви зрозуміти, а який ви бізнес-флоу тестуєте?
Якщо складний бізнес-флоу, то вам треба, може бути 3-4 скріна пройти і куча отаких от кліків низькорівневих. Мене не цікаво, тобто, коли я як бізнес-користувач хочу подивитися, який тест пройшов і що виконалося, що ні, тобто, ну, частіше це коли впало, так? Мене цікавить кейс, який впав. А мене не цікавить, що впав якийсь клік, бо він не знайшов у когось контрола. Мені от з цієї каші зазвичай, що сталося, ні чорта не зрозуміло. Ну і для продуктів, які коштують тисячі доларів, відсутність нормального такого високорівного репортингу, відсутність інтеграції з CIM, тобто, ну як, у них є інтеграція, але вони кажуть, типу, викликайте нас з командлайна. Це не є інтеграція за продукт за кілька тисяч доларів. Мені хочеться, типу, сказати, хлопці, ви продаєте фігню. Я користувався кількома різними продуктами і, м'яко кажучи, вони не вартують тих грошей. Ну, є цьому альтернатива. Ми зараз тільки на початковому шляху на моєму поточному проєкті, на попередніх там мали досить просунуті продукти і дуже сильно, типу, використовували цей ATDD підхід, який дозволяє уникнути цих проблем. І один з плюсів цього підходу, що зазвичай для вас це є значно дешевше, вам не потрібно купувати ліцензії на скажено дорогі продукти, які мають, тобто, ну, свій цикл, тобто мають свої дефекти, мають свій цикл від виправлення дефектів, це зазвичай мінімум 3 місяці чи або місяць. Від того моменту, коли ви побачите, що воно не працює, і доки вони випустять новий реліз. А з open source продуктами трошки краще, ну, звичайно, як повезе, але чомусь з мого досвіду це значно краще, можна на крайній випадок залізти і там запатчити і зробити свою версію, а в ідеальному варіанті зробити патч і відправити в ком'юніті, щоб цю проблему виправили. І це, ну, в ідеалі там займає кілька днів. Тільки на час, щоб порев'ювали і зробили новий реліз. Ну, в принципі, я вже дещо описав про проблеми цього класичного підходу. Вона із проблем, тільки розробники можуть писати тести. Я співбесідував багато automation тестерів. Ще на рівні там Selenium веб-аплікації вони досить непогано, досить можна писати, але якусь складнішу логіку, наприклад, от у нас десктоп-аплікація і її треба автоматизувати, це і дуже велика проблема, щоб вони могли настільки на такому рівні писати тести ці. Відповідно, тільки розробник пише, тільки він може зрозуміти цей тест, і він може перевірити, чи він правильний. Значно нижча, ну, я би сказав, значно нижча читабельність цих тестів. Ще одна ж річ з цим тестом. Як цей тест написаний, так написаний. Ну, відповідно, якість коду і супроводжуваність цього коду протягом от циклу дуже низька. Тому що, ну, зазвичай ці тести пишуться отак от одним таким великим куском, який є монолітом, який дуже важко розрізати. І такі тести мають зазвичай малу варіабільність. Що це означає? Що вам потрібно дуже багато закласти зусиль, щоб дозволити вам там перевіряти з різними параметрами. Ну, в принципі, якщо ви це закладете з самого початку, це не є проблемою, але самі засоби, самі існуючі, вони не сильно підтримують і не сильно вам сприяють для підтримки цього.
Вам важко так от писати тести. А що, якщо я візьму і попробую от цей кейс з такими даними? От, найчастіше, ну, є, звичайно, database-driven тести у цих самих анорексій і все, але вони не є настільки зручні, настільки легкі в використанні, як мали би бути. Отже, альтернатива автоматизоване приймальне тестування, розробка керована приймальним тестуванням. Які тут є елементи? Значить, перший елемент це є специфікація як приклад, другим є виконувана специфікація, і, власне, в результаті ми би мали отримати працездатний програмне забезпечення. Отже, що таке специфікація як приклад? Ми визначаємо, що ми маємо покрити специфікації з цілей, які ми, тобто з бізнес-цілей, які ми маємо досягнути в цьому функціоналі, в цьому реквайрменті, так? Цій вимозі. Ми цю специфікацію пишемо разом з, тобто, ну, в ідеалі це ще не в ідеалі, в реальності зазвичай пише насправді хтось один, але там зазвичай тестер, але він це відправляє на рев'ю продакт-оунеру, бізнес-аналітику, розробнику. Ілюструємо приклади використання прикладами. Ми повинні пам'ятати, що специфікація це не є щось висічене на камені. Це є річ, яка повинна по мірі розвитку продукту вичищатися, виправлятися, не забувати за це. Так само зміна в програмному забезпеченні в ідеалі не мала би вимагати зміну специфікації. Тобто, якщо вимоги не змінилися, ми не мали би переписувати специфікацію. Тому що якщо ми переписуємо специфікацію, це значить, що щось, тобто якась видима поведінка змінилася. А якщо змінилася видима поведінка, то ми або явні, а швидше за все неявні вимоги до системи змінили. Це є тим тригером, який показує, чи ми якісно, чи, тобто наскільки ми покрили вимоги і наскільки якісно написала специфікацію. Специфікації мали би валідуватися часто, і це є частиною нашої системи документації по продукту. Я провів приклад, взяв типу стандартних прикладів, як виглядає виконувана специфікація. Тобто, ну, і специфікація як приклад. Значить, у нас є якийсь оцей сценарій, це є, можна сказати, контекст. А що ж ми хочемо перевірити? Тобто, який випадок, так? Далі є опис вже, власне, самої специфікації, і можете побачити приклади використання. Тобто, це можна сказати, оце та варіативність, яку ми можемо задати прямо в специфікації. І ця специфікація є виконувана. Це означає, що ми її можемо згодувати там в спеціальній системі, і вона має виконатися в автоматичному режимі як тести. Яким чином вона вже на кінцевий тест, на якийсь кінцевий код перетвориться, це вже трошки інше питання. Так воно виглядає, і чим мені цей формат подобається, він є читабельний, скажімо, навіть більшості продакт-оунерів. І вони можуть зрозуміти, чи те ми тестуємо, чи не те. Чи ми ті випадки, які його цікавлять, тестуємо, чи ні. Крім цього, коли якісь з випадків там кроків тесту падають, більшість систем сучасних вони підсвічують їх красиво, і ти можеш побачити,
який в тебе впав бізнес випадок. Тобто, для мене як розробника теста важливо, звичайно, потім подивитися більш детально, типу, а що ж впало на рівні реалізації, але для бізнес, тобто бізнес-овнера, для тестера важливий більше, а який кейс бізнесовий не пройшов і впав. От, в принципі, яким чином ми стараємося оптимізувати, власне, фізично? Ми використовуємо в якості Continuous Integration TeamCity. В нас є built-agent, якась подія на вхід, яка ініціює запуск тесту. Так як це acceptance тести, вони займаються. Йдуть багато часу, тому по кожній зміні в коді це їх запускати дуже дорого. Можна їх запускати, скажімо, по кожній зміні в головному бранчі, якщо ви використовуєте бранчування за фічами. Так? Можна запускати нічні білди. Власне, ми маємо типу якісь сховища віртуальних машин. Бо з готовими конфіграціями ми вибираємо потрібну конфігурацію, запускаємо віртуальну машину з цією конфігурацією, встановлюємо, так як в нас програма десктопна, встановлюємо програму на цю віртуальну машину, виконуємо тести, забираємо тести, гасимо віртуальну машину. От щось стосовно практичної реалізації, так? От той приклад специфікації, який навів, він є наведений на мові Gherkin. Ця мова не розроблена, якщо я не помиляюся, для продукту, який називається Cucumber. Це є головний BDD, TDD продукт чи фреймворк для Ruby платформи. Але він портований на дуже багато платформ, і в тому числі на .NET, і таким от портом є SpecFlow, який розуміє цю мову. Ця мова є звичайною англійською мовою, але ви не обмежені тільки англійською, при бажанні ви можете там писати, скажімо, українською, підтримується щось до 60 мов додаткових. Єдина відмінність, що ви її додаєте додаткову певну структуру. Для тих, хто там бізнес-аналітиків, requirements-менеджерів, ця мова не буде чимось винятковим, тому що вони в подібній формі зазвичай описують вимоги до продукту. Чому плюси? Ця мова може бути легко вивчена непрограмістами. Але вона є структурованою достатньо, щоб описати бізнес-кейси, і структурованою достатньо, щоб її розпізнати і побудувати якісь низькорівневі конструкції. В чому відмінність? Кожна непорожній рядок має стартувати з якогось ключового слова і далі довільний текст. Ось я тут перелічив головні ключові слова. От. Сам приклад ви могли побачити тут. Тобто це, наприклад, ми перевіряємо позитивний сценарій реєстрації чогось там, когось там. Знаходячись на реєстраційній сторінці і заповнивши форму з такими параметрами, коли я нажимаю кнопку зареєструватися, я маю бути залогований як користувач. І мій аккаунт має бути моєму аккаунту має бути присвоєна роль. Ну, досить читабельне, досить легко. Отже. Власне, чому Gherkin? Я надіюсь, що вас переконав. Для мене це є, по-перше, читабельність, по-друге, я можу це дати без боязні почитати продукт-овнеру, який є нетехнічним, і він швидше за все зрозуміє, чи той флоу я хочу реалізувати, чи не той.
Також ця мова змушує вас до розділення публічної частини, публічно видимого моєї поведінки системи і вже власне деталей реалізації, тому що звичайно, що немає ніякої магії, і кожен оцей рядок, який тут перелічений, він не стане якоюсь програмою автоматично. Відповідно, якщо ми говоримо про Spec Flow, на кожен цей рядок згенерується певна функція на мові C#, який я, як розробник, напишу наповнення. От оці вже клійки, оці вже навігацію по сторінці, оце вже я мушу написати, це низькорівнева реалізація. Але тестер чи продакт овнер не мала би, їм не потрібно влазити вже на ту низькорівну реалізацію, тому що вони фокусуються на зовнішніх аспектах видимої поведінки. Те, з чим стикається користувач. І для мене є великим плюсом цієї мови, що вона спонукає до перевикористання коду. Чому? Як? Коли ми пишемо таку специфікацію, кожен отакий крок це є функція, і ці функції я можу організувати в якусь бібліотеку і повторно використовувати в різних сценаріях. Якщо ми говоримо про веб-аплікацію, то сценарії, наприклад, реєстрація користувача. Вона є там умовно передумовою на майже на будь-який крок для веб-аплікації. Так? І, відповідно, я можу цю функцію один раз визначивши, посилатися на неї з усіх тестів і перевикористати цей код. Власне, стосовно Gherkin, мабуть, все. Стосовно інструментарію, який ми використовуємо на .NET. Ми зараз використовуємо Spec Flow, він досить добре підтримується, рекламують навіть Microsoft і дуже багато інших. Він є, так мовити, домінуючий. І навіть в Україні я бачив, є курси по написанню Spec Flow. Тест є трохи проблематичним, тому що він вимагає, щоб написати свої специфікації. Власне, написати специфікацію можна в звичайному там текстовому редакторі, тому самому Notepad чи Atom, так? Але щоб згенерувати ці заглушки, щоб перевірити якусь мінімальну валідність, їм потрібна Visual Studio. І відповідно потрібно розуміти, як ним користуватися. Це є, як на мене, недолік. Є альтернативний продукт Storyteller. Він має свої плюси і свої мінуси, але для мене є важливим плюсом те, що він там дозволяє запустити щось, якийсь мініатюрний веб-сервер, і прямо там в редакторі, веб-редакторі вносити ці кроки. Нетехнічна людина може просто звичайним плейн-текстом, типу, запускати тести, писати тести. Якщо у нас вже якась база отих кроків є, оцей словник, то сторітелером тестер може просто пробувати і комбінувати, не маючи, а що ж там на низькому рівні, на C-Sharp відбувається. І третім продуктом це є Machine Specification. Він є досить просунутим, але він є сильно орієнтований на розробників. Це є порт RSpec з Ruby. RSpec мені на Ruby дуже подобався, що в нього дуже є така виразна мова репортингу, що ми тестуємо і що падає. Це є справа смаку. Якщо ви, скажімо, хочете покривати тести виключно розробниками, писати тести виключно розробниками і ATDD практикувати виключно розробниками, він є дуже добрий продукт для цього.
Ну і власне, якщо говорити про десктоп чи навіть веб-проекти, більше я би сказав про обгорточка довкола Windows UI Automation. Цю саму бібліотеку використовують всі скрінрідери. Для людей, наприклад, з обмеженими можливостями, там, чи там погано бачать, чи то ті, яким треба там якісь тактильні інтерфейси дати. Відповідно, наприклад, з використання цього фреймворка автоматично дозволило нам виявити проблеми з доступністю нашої аплікації для читалок екрану. І ми їх виправили ще до того, як це стало проблемою. Ну і TestTech Selenium — це є обгортка довкола Selenium, ну і є класичний VATIN для .NET. Якщо говорити про інші платформи, то на інших платформах є Fitness, наприклад, на Java. Це є, мабуть, один з перших продуктів, якщо не перший, який рекламував підхід AtDD на Java. Є Cucumber і RSpec на Ruby. Мабуть, стандарти де-факто в цій методології, і на них, ну, зокрема, на Cucumber, мабуть, всі решта орієнтуються. Для Python є Behave, для там JavaScript і для інших є ще теж куча своїх. Власне, думаю, ви нагуглите. Тут є якісь корисні посилання. Ну і чи є питання? Не совсем вопрос, привет, Тимур. Дополнение, может быть, про другие платформы, пока мы недалеко ушли, если можно. Ну, современный рынок — это не только десктоп и веб, это мобильная платформа. Я просто скажу, что так как дотнетчиков в основном много, то это Xamarin, и Calabash отлично прикручивается для тестирования там андроидов и всего прочего. Он тоже поддерживает тот же, ну, может быть, диалект Геркина, но выучив здесь Геркин, можно во всех платформах, конечно же, использовать. Добре. Ще є питання? Так, в мене є питання, але теж воно не дуже там стосується саме тому, що ти розповів. То, що ти розповів, все було зрозуміло. Дуже дякую. Я як людина зі світу баз даних, в мене питання, які взагалі-то без практики, коли треба тестувати чисте датабейс рішення? Тобто, коли в мене нема аплікейшену, коли в мене там база або сховище, от, чи є якісь поради? Дивись, власне, от якщо говорити про SpecFlow, він не зав'язується ні на яку низькорівневу реалізацію. Це просто такий от двіжок, який може запустити тест і низькорівневу реалізацію викликати. Ну, якщо ми говоримо про майкрософтовський стек, так, є Visual Studio, є Database Test проекти, так, на яких ти можеш писати тести для бази. Так? Тебе ніхто не змушує писати іменно, використовуючи той майкрософтовський фреймворк. Ти можеш писати на тому самому SpecFlow і використовуючи, наприклад, оці example, ці приклади, якісь заповняти і перевіряти коректність. А буває так, що, ну, наприклад, що при тестуванні рішень для баз даних, мабуть, цього може бути недостатньо, тому що у вас приклади будуть дуже великі. Той самий SpecFlow дозволяє визначати оці вхідні дані якісь і вихідні,
Десь в зовнішньому джерелі, там, наприклад, в файлі CSV чи там в якійсь таблиці. Насправді він є, тобто оцей підхід є технологічно і детально, низькорівно детально є агностичним до цих от низькорівних деталей. Він вам дає просто от високорівною такий от погляд з висоти там умовно 5000 метрів. Що сталося з моєю аплікацією чи з моїм рішенням, що зламалося з точки зору бізнес workflow? Тому що якщо ми тестуємо, наприклад, базу даних, ну зламався якийсь constraint при вставці чи ще щось. Першим питанням, зламався constraint, а на який кейс це вплинуло? Ну, для мене, типу, було важливо, так? Тому що, якийсь constraint не задовільнився, але чому він не задовільнився, а чому він повинен задовільнитися? От для мене це важлива інформація. Для звичайних тестах, оце з інтеграційним підходом, типу, зазвичай ти цього контексту не бачиш і не маєш. А з оцим підходом мене дуже красиво на CI видно, типу, який степ зламався, і я просто банально з тексту кроку і назви сценарію можу зрозуміти, а що зламалось. І на що це вплинуло. Я не певний, чи я зовсім відповів на ваше питання. Тобто, власне, стосування баз даних, є той самий, наприклад, можна використовувати Database Project. Можна, типу, написати щось, якийсь свій фреймворк. Тут питання в тому, що тестування баз даних це надто такі широкі поняття, широкі якісь питання. А що конкретно ви хочете тестувати на базах даних? Типу, у вас, напевно, якась є бізнес-логіка, так? В сторож-процедурах, чи в тригерах, чи в чому? Хочете ви їх тестувати, чи що? Там взагалі-то є і те, і інше. Тобто я зрозумів, що відповідь так дійсно, я так бачу, що можна спробувати застосувати цей підхід навіть для баз даних. Тобто, так, звичайно, є логіка в сторож-процедурах, є логіка там на боці ETL, яка там, наприклад, в тих самих скриптах на інтегрейшені. Тобто, начебто треба пробувати. Ну, а що ви зараз досі до цього часу використовували? А ви розумієте, що зараз нічого не було, і от була проведена project assessment проєкту, і зараз якраз у мене стоїть задача переді мною це обрати continuous integration і якісь тести застосовувати. Тобто до цього нічого не було. Я маю практику використання того Database Project з Visual Studio, то щось там є тест-проект. Він мені дуже не подобається. Він мені нагадує старий Ado.NET з датасетами і з тим всім. Він дуже є такий монолітний і дуже незручний. Якщо зараз реалізовував, напевно, щоб попробував цей підхід. Але не знаючи конкретного проекту, не бачачи конкретних вимог і обмежень, дуже важко щось порекомендувати. Так, я зрозумів. Дякую. Якщо буде питання, можна до вас звертатися, я так Так, розумію. звичайно. Дуже дякую. Так. Ну, в принципі, в мене все. Якщо немає більше питань.